учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить. Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать. Безмежно, щиро, цілий світ любити і дітям усього себе віддать. За неповторну працю вашу уклін вам до землі низький. Прийміть подяку щиру нашу за труд учительський, важкий. Хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди. А голослива хай малеча приносить радість вам завжди. Хочемо вас привітати в цей святковий осінній день. Тепла і сонечка побажати, і щоб радісно було вам кожен день. Бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Хай сміхом веселість повниться хата, родина хай буде здорова і багата, і мрій, і бажань, і наснаги творити, що в серці хотіли жити і любити. Гарячні шанують, увагу дарують, злагода й мир у житті хай панують. Нас до школи кличе осінь, сяє сонце, світлий клас. Зачекались на порозі вчителі. На світі ви найкращі нам серця, гарячі ви.